9 березня, продовжуємо будівництво нашого сарая, як правильно сказати, приміщення для бройлера на 500 голів. Потолочок підбили, досточки дали нам трохи доски ще, тисала такий, от, підбили, це курятник чиститься. О. Курятник чиститься, тому що заїдуть нові курі. Покажу вам, що тут почистили. Покажу вам. Почистили, зараз це все обробиться вапном. Кончик наш обробиться вапном, потім, а ті вже переїхали туди. От, зараз заліземо на кришу, там оцих, що переїхало, немає зерна. От, зараз покажу вам на кришу, піднімусь на кришу, покажу вам, як ми зробили. Це все благодаря Серегі в нас, Серега знає, як правильно все робити. Діло мастера боїться. Це обична стружка. Це з сусідньої пасіки прилетіли бджоли, я так розумію. Які не дають тобі працювати. Падлюки такі. Так це Серега придумав, він економить наші гроші. Я так розумію, що все, що зекономив, все заробив. Вся економія піде декому в зарплату. О. Тобто зверху засипається стружкою, о. А потім зверху на стружку доска і ложиться шифер. Тобто отак виходить воно. Так виходить. А той сарайчик будемо розбирати, так, також будемо строїти ще один сарай. О. Так що це так. Знизу. Знизу ткань, обична ткань, пленкою не хотіли, тому що боїмося, що, щоб воно не поспрівало. Обична ткань, стара, яка була, таку поскидали. То все так. Ну, будемо надіятися, що на наступній неділі тут вже будуть жити бройлери. Я теж надіюсь, звісно, на це, ну, не знаю. Як буде, так і буде. Так що так, така у нас природка гарна. Красиво, сонечко світить. На дворі плюс 15, по-моєму, да? Плюс 15. Гарненько. Там теж ми строїмо, але ще не достроїли. То наступне відео буде. Ми строїмо, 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 строїмо. Да, нічого, якось буде. Аби війни не було і не стріляли. То все фігня.